Чи ні? Ми повинні далі будувати. Україна наш дім! Україна наш дім! Ми повинні далі її будувати. Ми що, не будемо дороги будувати далі? Будемо кінотеатри, будемо школи, магазини, стадіони, будинки культури, льодові палаци. Ми будемо це все будувати. Ви скажете, ми що, всі будемо будівельниками? Ні, ви не всі будете будівельниками. Але ви можете бути людьми з активною громадянською позицією. Хто такі люди з активною громадянською позицією? Це не байдужі люди. Це ті, які приходять до будівельників і кажуть, а що ви тут будуєте? Вони кажуть, магазин. А ви кажете, а у вас пандус буде? А вони кажуть, точно, забуде. Я лучше нагадав. Або можуть сказати, що ти чесна, що тут треба нам твій пандус. А ви тоді кажете, як це? Треба пандус, а раптом людина з інвалідністю захоче сюди прийти. Тобто, ми не всі будемо будівельниками, але ми всі можемо бути будівничими нашої країни, наших доріг, наших магазинів, наших стадіонів. І це лежить в майбутньому на ваших плечах. І ви вже повинні про це задумуватися. Ми вам дамо нашу незалежність. Зараз у нас на сході війна. Нашу незалежність хочуть відібрати. Ніфіга не вийде. Ми свою незалежність виборемо. Ми свою незалежність збережемо. Ми її віддамо вам. А ви, хто не звалить за кордон, повинен далі нашу країну розбудовувати.